Вітаю усіх, хто нас зараз дивиться. Це «Ранок на Телевсесвіті» і з вами я, його ведуча Христина Сливка. Сьогодні у нас новорічний ефір, тому не буде звичного для всіх сценарію. На вас чекає справжня магія телебачення, тому ми починаємо. Ви ніколи не запитували себе, чому саме ялинка? Звичай прикрашати ялинку був ввезений в Україну з Європи. Це сталося ще за царя Петра І. Так склалося, що люди з давніх часів вірили, що душі людей переселяються в дерева. Душі можуть бути як добрі, так і злі. Саме тому прийнято прикрашати ялинку на Новий рік, щоб задобрити дух. Але чому ж ялинка? Ялинка залишається зеленою протягом усього року. Наші предки вірили, що дерева, які цілий рік залишаються зеленими, це любимчики Бога Сонця. Бог Сонця вважався головним богом в багатьох культурах, тому вибір зупинився на них. Зате образ Снігуроньки був придуманий у нас. Тільки в нашого Діда Мороза є Снігуронька. За це можна сказати спасибі народним казкам і письменникам, від яких все й пішло. Чому дарують подарунки на Новий рік? Відповідь на це питання ховається в стародавніх племенах і їхніх звичаях. Раніше було прийнято дарувати подарунки богам для того, щоб їх задобрити. Стародавні греки підносили безліч різних подарунків від простих речей і навіть до людей. Так, згодом подарунок на Новий рік став чимось буденним, нормальним. Люди почали дарувати подарунки просто так. По-перше, це приємно, а по-друге, цьому звичаю вже безліч років. Сьогодні люди дарують подарунки, отримують подарунки. Вже неможливо уявити Новий рік без подарунків. Ёлочка під Новий рік надела свій наряд. Ігрушки я беру в поход, подарки для ребят. Ігрушки я беру в поход, подарки для ребят. А що чекає нас у рік жовтого земляного собаки, давайте дізнаємось. Собака символізує вірність, відданість, чесність і мудрість. Рік собаки буде різним, але одне можна сказати напевно – цей рік стане позитивним для людства в цілому. Житлові умови. Незважаючи на те, що собака не прагне міняти свої житлові умови, наприклад, переїжджати з будки до прекрасного палацу, рік собаки стане важливим для всіх тих, хто хоче змінити умови проживання. Собака зробить все для того, щоб ті, хто бажають поліпшити житлові умови або взагалі змінити їх кардинально, досягли успіху. Фінансове благополуччя. Собака буде протегувати всім тим, хто потребує поліпшення фінансового становища. Однак важливо пам'ятати, собака не сприймає боргів і кредитів. Собака не терпить брехні і брудних грошей, тому буде сприяти всім тим, хто заробляє гроші своєю працею і прагне поліпшити своє фінансове становище. Кар'єра. Собака – знатний кар'єрист. У 2018 році він буде прихильним до тих, хто захоче побудувати свою кар'єру, просунутися по кар'єрних сходах. Правда, варто пам'ятати, що собака не сприймає лицемірства і брехні, тому домагатися успіху на роботі доведеться тільки завдяки особистим якостям і чесно, що не менш важливо. Здоров'я. Собака відрізняється міцним здоров'ям. У 2018 році вона буде сприяти тому, щоб ніхто зайвого разу не чхнув. Тому багато людей відчують себе краще, а здоров'я буде стабільним протягом усього року. І нарешті кохання. 2018 рік стане велелюбним в позитивному значенні цього слова. На перший план в життя людей вийдуть сімейні цінності. Безліч пар стануть батьками, ще більше укладуть шлюб. Розлучень буде менше, ніж в 2017 році. Тому всі, хто узаконить свої стосунки у 2018 році, можуть розраховувати на міцний союз, який буде довгим, а може навіть і вічним. Thank you.
новорічний ранок на Телевсесвіті. І прямо зараз ми готові розпочати наш святковий марафон привітань. Вітаю усіх глядачів Телевсесвіту, також усіх українців з новорічними та різдвяними святами. Бажаю в новому році щастя, здоров'я, перемог на усіх фронтах, віри в майбутнє, розвитку, освіти, просвіти, щастя! Слава Україні! Хочу побажати дійсно мирного неба. Це саме
думаю, зараз важливо, і позитиву від життя, радості в сім'ях, здоров'я всім, це теж важливо. І нехай нам Господь Бог нас всіх береже. Ми всім бажаємо гарного дня, ми всім бажаємо не втрачати час, дорогоцінний час. Пам'ятайте, що такого дня, як сьогодні, вже не буде. Будуть інші дні, будуть інші емоції, але саме такого не буде. Тому використовуйте час з розумом, даруйте любов, щастя, кохання, музику, приємні якісь відчуття своїм близьким людям, друзям. А також я хочу сказати, що кожна людина, кожен з нас є особливим. Ви знаєте, не треба порівнювати себе з кимось іншим, не треба озиратися на когось іншому, іншого. Ви особлива людина і у вас свій особливий шлях, просто про те треба завжди пам'ятати. Ти та сама людина, ти перша хвилина.
темний вечір, та щоб не страшно сховати за плечі. Слово одне на вусах вимовляю, знаєш, знаю, знаєш, знаю. Рана на серці – це ти, там мої ліки – це ти. Ти вбиваєш мене. Я завжди маю для всіх тільки одне бажання. Любіть землю свою, і вона вам щастя родить. Я ніколи нікому нічого, я ніколи нікому ні за що. Але інколи декому дещо, та хіба ж то не можна чи що. Але інколи декому дещо, та хіба ж то не можна чи що. Я ніколи нічого не чую, я нічого не бачу і мовчу, але інколи дещо про когось, та хіба ж заборониш чи що? Але інколи дещо про когось, та хіба ж заборониш? Крок за кроком, рік за роком, знов і знов.
ніколи нікуди ні з ким. Але хочу кудись і подалі, я б поїхав було б тільки з ким. Але хочу кудись і подалі, я б поїхав було б тільки з ким. Крок за кроком, рік за роком. Крок за кроком, рік за роком. Шановні телеглядачі, у 2018 році ми бажаємо вам, а також каналу «Телевсесвіт», а також нашим слухачам, глядачам всього самого найкращого. Будьте щасливі, з Різдвом Христовим вас! Слухайте українську музику, приходьте на концерти, любіть Україну, любіть своїх близьких і всього вам самого найкращого. Ваша Біла Вежа. Що, побажаємо від нашого гурту вам добра вам і вашим сім'ям. Любіть один одного, цінуйте і слухайте українське. Кохання приходить до мене під фарбами осені. Чую я вересневий дощ у твоїх очах. Опало листя, ти ходиш по ньому ногами босими, і вітер волосся вкладає по твоїх плечах. Я відчуваю ніжність тіла твого душі струнами, а ти граєш на них мелодію весни, що від кожної ноти мурахи по спині тлумами. Поцілуй мене і веди у солодкі сни. Давай прокинемо завтра від теплого спогаду. Давай залишимось і вип'ємо кави, не думай про час. Давай побудемо ще трохи. Зимових опадів візьму в долоні руку твою, ніколи не відпущу. Життя дарує нам безмежність приємних спогадів. Нам тепло, нам затишно вдвох і в час дощу. Давай прокинемось завтра від теплого спогаду. Давай залишимось і вип'ємо.
Я б побажала їм, щоб якщо вони мають до чогось хист, наприклад, до танців, до музики, до різного, щоб вони це не покидали на одному місці, а більш розвивали і стали теж відомими. Запалила ніч новорічні вогні, і мороз тріщить під ногами завзято, та на серці тепло так стало мені, бо родина й друзі зібрались на свято. Сяйво ліхтарів ялинкових прикрас, і здається так починається казка. Та сьогодні, друзі, лише саме для вас кращим стане світ і зійде Божа ласка. А на новорічному святі хай панує радість і сміх, подарунки щедрі й багаті принесе цей рік нам усім. Хай самотні знайдуть кохання, глянуть в очі в зареві свіч, самі заповітні бажання збудуться в казкову цю ніч. Повторна ніч карнавалом пісень закружляє нас у нестримному колі, та скінчиться бал і прийде новий день, в серці лишить слід і ближчим стане до волі. А на новорічному святі хай панує радість і сміх, подарунки щедрі й багаті це рік нам усім. Хай самотні знайдуть кохання, глянуть в очі в зареві свіч, самі заповітні бажання збудуться в казкову цю ніч. А на новорічному святі хай панує радість і сміх, подарунки щедрі й багаті принесе це рік нам усім. Хай самотні знайдуть кохання, глянуть в очі в зареві свіч, самі заповітні бажання збудуться казкова ця ніч. Постійно дивитися вперед, але ніколи не забувати своє коріння. Їсти українське, але пробувати ще й інші спеції народів світу, так як це робить група Луйку. Гармонійно ставитись до всього, любити один одного. Як мінімум дивитися телеканал «Всесвіт». Там чимало української нормальної музики. І робити висновки в тому, що у нас все попереду, у нас вже все давно почалося і нас вже не зупинити. Так що, шановні телеглядачі, слухайте українське, дивіться українське, їжте українське, дивіться українське телебачення. Всього вам найкращого.
вами низько вклоняються вам, кажуть на щастя, на долю і дарують музичний сувенір. Засвітив зорю, запліту тобі я в коси, я любов свою. Скільки літ у парі бути, не питай мене. Доки ми кохаєм квіти, щастя не мине. Ой-ой-ой-ой, карпатські квіти, розмаїстий світ для сватів прийшлю, зацілую донестями, бо я так люблю. Твої вуста, твої брова, твого серця спів, і очей ясна розмова, чути все без слів. Ой-ой-ой-ой, карпатські квіти, розмаїстий світ для
мабуть, цього нового року. Любові, так, любові. Хто ще не закохався, закохуйтесь, бо це дуже велика сила, яка нас веде по життю, заради цього варто жити. Шукайте десь гарні емоції, якщо немає, мабуть, важливості поїхати кудись, але це, до речі, так само дуже потрібні. Подивіться гарний фільм і взагалі любіть себе. Оточуйте себе прекрасними людьми, атмосферою, і тоді навіть перестанете менше хворіти, бо чим більше негатива, злості і всього-всього, що нас подразнює скрізь, це потім відображається на нас всіх. Так що вам позитива і любові. Дякую. З Новим роком! Бажаю всім злагоди, миру у кожному домі і багато мандарин!
Річні свята – то є сімейні свята, а сім'я – то цифра 7. І у мене для вас 7 побажань. Це перше – щоб ви завжди були першими. Друге – щоб у вас завжди була друга половинка. Третє – щоб у вас в сім'ї ніколи не було третього зайвого. Четверте – це щоб у вас були свої 4 кути, в якому будуть щастя, любов і турбота. П'яте – щоб у вас все в житті було на 5. Шосте – це щоб шосте відчуття вас ніколи не підводило. І сьоме – це будьте на 7-му небі від щастя. Країні миру, а вам благополуччя, з Новим роком та Різдвом Христовим. Любі наші телеглядачі, ми зустрінемось з вами вже у новому році. Бажаємо кожному дому тепла та злагоди, а у кожному серці нехай панує любов та радість. З Новим роком! І нехай кожен день буде ваш день. Щастя вам, здоров'я вам і всього найкращого. Танцюють всі!